Масштабную реконструкцию проводят и в Тернополе. Там археологи обнаружили сенсационные находки, которые помогут городу привлечь туристов. Что именно нашли ученые, расскажут наши корреспонденты. Справа і ззаді від мене залишки оборонної стіни міста Тернополя. Її товщина 3 метри. Висота сягала от якраз вершини цоколя замкового палацу, то вона ще була вища так метрів на 3-4. Що було за стіною? Ну, поки що не знаємо відповіді, треба копати. Эти развалины Тернопольского замка, построенного в 16 веке, нашли прямо в центре современного Тернополя. За реконструкцию взялись летом прошлого года и начали с раскопок. То, что археологам уже удалось найти, их очень удивило. На південно-західному куті замку ми простежили тротуар 19 століття. Але поверх того тротуару ми знайшли трипільську кераміку. За всіма правилами, за всіма канонами, вона, і навіть логічно, вона б мала йти під тим, під тою вимосткою і значно глибше, а вона була поверх. Така археологічна загадка поставила в тупик учених, но вона оказалась не єдиною. Ми знайшли культурний шар, нерухний черняхівської культури, 3-4 століття нашої ери. Звідки тут культурний шар черняхівської культури? Я займаюся черняхівською культурою. Коли колегам дзвонив і каже, от такі речі, ну, пожартували, каже, ну що ж, відкриття завжди має бути якесь. Археологи предполагают, это могла быть крепость черняховской культуры. К слову, по всей стране их сегодня всего 3, и все на юге. Раскопки привели ученых к выводу, что Тернополь намного старше, чем считалось раньше. Археологи уверены, речь идет как минимум о нескольких веках. Эти сенсационные находки, говорят в мэрии, станут хорошим дополнением к новому историческому образу города. Відтворення історичного обличчя Тернополя має декілька таких фаз. Передусім нас цікавить реконструкція замку, Тернопільського замку, і створення на його базі або музейної установи, або виставкової зали. Масштабна реконструкція коснеться почти всієї центральної частини. На це уйде не менше 10 років і кілька десятків мільйонів гривень. В міському бюджеті таких средств нет, но чиновники рассчитують на допомогу Європейського Союзу. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Тернополь.